Мушу зробити зауваження, мостів все-таки не три, а чотири, бо із 19 липня почне діяти Дніпровський понт. Вперше за часів незалежності в Україні військову технологію понтонної переправи використовують у мирних фестивальних цілях. В екстрених ситуаціях понтонний загін збирає конструкцію 43 прольотів за два дні. Зараз робили неквапно, тож фактично працювали 4 доби. 250 метрів переправи з'єднує набережну в районі Інституту фізкультури і Монастирський острів. Це суттєво спрощує похід у фестивальне містечко, де вперше, один за одним, за планом, відбудуться три музичні події – джаз на Дніпрі, облака і безвіз. Понтонний мост как бы спровоцировал и четвертый фестиваль, потому что локация начинает оживать, трафик людей он увеличится, естественно, все локации, которые будут от канатной дороги непосредственно до самого мыса, люди из инертности могут не посетить все, что будет предложено на фестивалях. Понтонный мост дает возможность посетить практически все, что будет организовано на фестивале. Ця конструкція на своєму віку бачила танки, БТРи та іншу важку військову техніку, у тому числі і зовсім недавно на Донеччині у зоні бойових дій. Тобто витримати кількасот тонн вона здатна, але цього разу міст буде пішохідним. Паркувати машини дозволяють перед ним, де облаштовують спеціальну стоянку. Фестивальна команда всеукраїнська, до робот долучили фахівців із різних міст. Одна із численних служб на острові – комендантська. Її очолив Юрій Швидкий із Сум. До форс-мажорів, каже, готові. До форс-мажорів готові? Так, завжди. Наша задача, якщо ми бачимо, що десь форс-мажор може бути, ми повинні просто вивести людей максимально далі від небезпечних участків. Тому це робота вже людей, які будуть цим опікуватися. Я думаю, у нас досить кваліфікації, щоб цього не допустити. У тренді Дніпра не лише мости і понти, а й парі. 9 каналу стало відомо, що фестивальна переправа також стала предметом джентльменської угоди із президентом. Ми поспорили, що 14 сентября цього моста не буде. Іначе я подам відставку. З ким ви поспорили? З президентом фонду Гельфером. Ми поспорили, що моста 14 сентября не буде.